Бориска і та йому вас, ваших рідних і близьких, татусів і матусів, дідусів і бабусів. З цим великим світлим святом Воскресіння Господнього! Христос воскрес! Воістину воскрес! Молодець Ірисько! І ви, малята, запам'ятайте, що ці світлі великодні дні саме так треба вітатися! Христос воскрес! Воістину воскрес! А ще у це гарне свято з давніх давен на Україні виводили гаєвочки! Хочете подивитися? Угу. Ну тоді, Ірисько, дивимось! Дзвониці дзвони дзвон, великодні голосні, всюду тихо, всюду гомін, всюду радісні пісні. Це Ісус воскрес могили, воскрес лозни весна, квіти сині, жовті білі, розсипає скрізь вона. Великодніми піснями звеселяти Божий світ, щоб почули за морями українці наш привіт. Малята, це символ Царства Небесного, хліб вічного життя. Запам'ятали? Молодці! А Іриска? Іриска вам розкаже про ковбаску. А ковбаска символізує радість. Ех, Іриско, весело нам з тобою! Малята, а вам я хочу сказати, що в нашому кошечкові ще є хрін. Він символізує і робить людину міцнішою. А ще бачите, наш кошечок прикрашений зеленню. Я впевнена, що ваші кошечки теж були прикрашені зеленню. Ви, напевно, допомагали своїм батькам. Але знаєте, ця зелень символізує вічне життя. Ось так ми з Іриською і розказали вам про великодній кошечок. Іриско, а як ти думаєш, що таке Великдень? Великдень – це християнське свято Воскресіння Христа, коли вся родина збирає кошечок і йде його святити у церкву. На каналі ТТБ є чудова передача. Вона називається «Словами малечі про цікаві речі». Давайте послухаємо, що думають юні прихильники каналу ТТБ про Великдень. Давайте! Тоді разом! Великдень
свято Пасха. Краще яйця Пасху печем. А що ще в цей день роблять всі люди? У церкву йдуть, щоб посіяти яйця. Що таке Великдень? Що це за свято? Це свято, коли люди малюють яйця, готовлять писанки для свята, Пасху готують. Ми йдуть в церкву посвятати все. А хто такий Ісус Христос? Це батюшка. А що це за свято Великдень? Пасха. Це свято Пасха. Ви якось в родині готуєтеся до Великодня? А що ви робите, щоб підготуватися? Готуємося. Ми готуємося. А що таке свято Великодня? Що це за свято? Це в цей день люди розписують яєчко. В цей день ходять до церкви. І ще в цей день роблять Пасхи. Це дуже велике свято. А чому ми в цей день ходимо обов'язково до церкви? Святити яєчко. А навіщо святити яєчко? Щоб їх їсти. А ти ходила колись на Великдень до церкви? З папою. То розкажи, чим тобі сподобалося і запам'яталося в цей день? Мені сподобалось нам, що ми... Ми вночі їздили. Ще мені сподобалось, що там дуже багато людей. І там дуже гарно, красиво. А що це за свято Великдень? Це свято, коли народився Ісус Христос. І я думаю, яєчко малювали, Пасху робили, ходили до церкви, хрестились. І коли ми їх хрестились, ми кожен брав корзинки, накривав і корзинки по рушничку. Йшли усі до церкви. Ось і в церкві всіх хрестили. Чому в цей день люди обов'язково йдуть до церкви і беруть з собою кошики? Щоб понести Пасху до церкви. А скажи, будь ласка, хто такий Ісус Христос? Така, що в цей день народився Ісус Христос? Це Бог. Син Бога. Що таке Великдень? Що це за свято? Це свято Пасха. А як ви святкуєте Великдень у себе в родині? Що робите? От ми йдемо до магазину, яку ми купляємо Пасху. Печемо її. От ходимо в церкву. Там що відбувається? Що роблять? От ми хрестились. Обризали от водичкою. А що потім, от коли вже батюшка побризкав водичкою священою, і ви повертаєтеся з церкви, що потім відбувається? З яєчками, з Паскою, що ви робите? Ми їмо.
А що ти на одному при цьому говорите, бажаєте? Да. Ну, здоров'я і щастя. А що таке писанки? Це яєчка. Ви їх розмалювали. І розписали фломастерами. Красками розмалювали. А ти колись в житті робила писанки? Коли мені було 5 років, я робила писанку. Просто я брала дерев'яне яєчко і пробувала. А що ти малювала на дерев'яному яєчку? Квіточки. Травичку. Ліс. А що таке писанки? Це розписане яєчко. А ви вдома робите писаночки? Мама купляє наклейки і наклеює на писанки. А що це за такі наліпочки, які на яєчка ліплять? Наклейки такі. А що на них намальовано? Ну, якщо дитячі, то курчатка, може там. А навіщо яєчка фарбувати і робити з них писаночки? Чому люди так роблять? Це дуже велике свято, на яке треба розписувати яєчко. А чим тобі свято Великодня подобається? Що на цей день треба розписувати яєчко. Що на цей день дуже гарне свято. Цей день ходять до церкви. Цей день святить яєчко. Що таке писанки? Це розфарбоване яєчко. А навіщо люди розфарбовують яєчко? Не пам'ятаю. Матуся, мабуть, казала, ну, якось забула. Давно казала вона. А ти взагалі робила колись писаночки? Да, робила. Я наклейки клеїла на яєчко. Кожен раз, коли Пасха, клеїла яєчко. Не на цю Пасху, я хочу розфарбувати яєчко. Ось і так. А чому краще фарбовані яєчка, ніж з наліпочками, з наклеєчками? Ну, вони красивіші. До Великодня мама або бабуся фарбують яйця? Фарбують. А ти їм допомагаєш? Допомагаю. А як ви їх прикрашаєте, щоб вони були гарні такі святкові? Ми набираємо водичку в чашку і наливаємо туди краски і фарбуємо. А в які кольори можна фарбувати? Зелений, жовтий, синій і голубий, червоний. А потім ще щось на них малюєте чи так і залишаєте кольори? Ми так залишаємо. Кольором. А потім що робите? І потім йому, і потім йдемо в церкву. А навіщо йти до церкви на Великдень? Щоб посіяти яйця. Іринко, ми так гарно тут заховалися за цим яєчком, а тепер давай разом! Виглянемо до наших глядачів. Ха! Малята, як приємно на кожне свято отримувати поздоровлення. От і сьогодні подивіться, який у нас гарний дарунок. Це наші постійні дописувачі.
Катя і її сестричка Мар'янка з Адачини з міста Шумськ зробили своїми руками і надіслали нам отаку привітальну відкритку. Знаєте, чому це відкритка? Це тому, що на зворотній стороні тут є привітання. Іриско, можна я прочитаю? Угу. Ну тоді увага, малята. Я прочитаю, що тут написали наші сестрички. Дорогі Іриска і Барбариска, та всі співробітники каналу ДТВ, щиро вітаємо вас зі святом Великодня. Дзвонять дзвони великодні, Божа Пасха вже сьогодні, лине пісня із небес, радість всім, Христос воскрес! Рік у рік любов Господня творить свято Великодня, маленькі ангели несуть дари з небес, Христос воскрес! Воістина воскрес! Так, читаймо далі. Хай лине увесь передзвін великодній, і кличе молитва душу в політ. Хай зійдуть на землю щедроти Господні, і крила розгорне оновлений світ. Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес! Воістину воскрес! Повагою, Катруся та Мар'янка з Адачини, місто Шумськ. Катруся і Мар'янка – це постійні наші дописувачі. Ну що ж, дівчатка, ми з Іриською знову і знову дякуємо вам і теж вітаємо вас з цим великим святом. Барбариско, а що ми подаруємо дівчаткам? Ну, звичайно, це світле свято Воскресіння усім нашим глядачам, а також Мар'яночці і Катрусі з Адачиним ми даруємо ще одну гаївочку. Гайда! Після служби Божої люди вітають одне одного, христосуються. Один каже «Христос воскрес», інший відповідає «Воістину воскрес». Тоді тричі цілуються і обмінюються писанками або червоними крашенками. Від Великодня до Вознесіння вітаються словами «Христос воскрес». На що відповідає «Воістину воскрес». Під зорями весна ще буде спати, ще містом лав криватиму уста, а ми до церкви підемо привітати воскреслого Христа. А в церкві так велично і світло буде, заграють дзвони із церковних веж, а разом з ними заспівають люди «Христос воскрес!». У поле влізне сніг останній тане, у досвідок покотиться луна, а там сісну прокинеться і стане дзвінка весна. І зійде сонце, наче кругла Пасха, мов писанка розквітнє вся земля. Радіємо, друзі, Великодня казка, гаївкою гай серце звесиля. Співаємо, друзі, Великоднім колі і Господа воскреслого молім, щоб обновись весною щастя й долі наш рідний край, наш дім. Дай Боже, дай!
Ну, звичайно, адже всі наші юні глядачі дуже полюбляють мультфільми. А як же свято без мультфільмів? Отож, малята, давайте всі разом з вами подивимось великоднього мультика! Разом з курми жив собі зайчик-сирота. Нічого незвичайного у ньому не було. Зайчик як зайчик. Допомагаючи одне одному, жили мешканці лісництва у дружбі та злагоді. Зайчик часто приносив із лісу курам чогось смачненького попоїсти, носив воду з колодязя, тримав порядок у господарстві, за що його всі дуже любили. Однак головним його обов'язком було ходити на базар та продавати курячі яйця. За це деякі звірі постійно дражнили зайчика, називаючи курячі яйця заячими. Зайко, яйко, зайчик, яйчик, зайчатко, яйчатко. Дуже журився і сумував через це наш зайчик. Часто його приймала така образа, що біг він до лісу і гірко плакав. Але ні сваритися, ні тим паче битися він не любив, тож і терпів усі кривди мовчки. Можливо, так би і нічого й не змінилося в його житті, якби не випадок. Зустрів він якось у лісі бджілку і спитав у неї поради. Бджілко, бджілко, порадь, що маю робити, щоб не глузували з мене, коли я курячі яйця продаю? Не можу я більше цього терпіти, прикро мені до сліз. І відповіла йому мудра комашка. Не сумуй, зайчику, не плач, є на твою журбу розрада. Не твоя це справа, яйця курячі продавати. Краще навчись їх розписувати. І відкрила йому одну велику таємницю. Якщо використовувати бджолиний віск і фарбу та писати з їх допомогою на яйці різні орнаменти, то воно стане не тільки гарним, але й чарівним. Здивувався зайчик, що яйце можна розписувати бджолиним воском і фарбою. І так йому захотілося опанувати цю премудрість, що він готовий був учитися цьому і день, і ніч. Промайнуло чимало часу. Зайчик виріс і став розумним і працьовитим зайцем. Багатьох корисних речей навчився, а найкраще – розписувати пташині яйця чудовими візерунками. З часом життя його невпізнанно змінилося. Ніхто вже й не думав кипкувати з нього. Навпаки, стали зайця поважати. З усіх усюд ішли до нього лісові мешканці за його пригарними виробами, так що ледве встигав він виконувати замовлення. За неписану красу пташине яйце, розписане мініатюрним орнаментом, називають писанкою. Гарний мультик, але дуже коротенький, правда, малята? Не хвилюйся, Іриско, а тепер разом з малятами подивимося мультфільм про дівчинку Катрусю і загублену писанку. Трапилася ця пригода у передвеликодній вечір. Маленька Катруся сиділа на лавочці біля хати і розписувала яєчка. Кошичок для посвячення уже був готовий. Усе Катруся туди поклала. І писаночку, яку спекла їй мама, і ковбаску, хрін, трішки масла, шматочок шинки, прикрасила усе зеленню і квітами. Тільки писаночок не вистачало. От тепер вона сиділа, розклавши пензлики та фарби на лавці, і виводила дивні візерунки. Завтра зранку вона з батьками понесе найкращий кошечок до церкви, щоб освятити. Катруся дуже старалася, виводячи візерунки на яєчку, і не помітила, що писаночка, яку вона щойно розписала і поставила на лавку, помаленьку скотилася по лавці і упала в траву, а потім покотилася далі до горбочка. А Катруся розписала усі яєчка та й пішла до хати, не помітила, що одного немає. Котилась, котилась писаночка і прикотилась до будки, де жив песик Сірий. Та й стук до його стінки. Сірий налякано вискочив. Дивиться, перед його будкою лежить щось маленьке, кругле і кольорове. Кістку господар кинув, чи що? Понюхав. Ні, м'ясом не пахне. Я такого запаху не знаю. Напевно, камінчик, тільки дуже дивний якийсь і кольоровий.
Нащо мені тут камінців перед будкою? Відкочу його до кота Мацика. Нехай він морочиться. Так і зробив. Кіт Мацик мирно спав, скрутившись клубочком біля хати. Сниться йому мишка, ніби він грається з нею, а вона від нього утікає. Раптом чує, щось муляє його у лапку. Прокинувся Мацик і бачить, що біля лапки наче яєчко лежить. Та якесь дуже кольорове. Такого кіт Мацик не бачив, коли заходив у курник. «Що ж із ним робити? Може погратись? Мишки ж все одно немає. Пограюсь я яєчком». І почав кіт лапками яєчко катати туди-сюди, туди-сюди. Наче з мишкою грається, та скоро ця гра набридла. «Ні, таки мишка краще. Вона жива і утікає так цікаво. А тут що? Лише котиться і все. Піду я, мабуть, мишку зловлю, а яєчко до курей віднесу. Напевно, вони його загубили». Прикотив до курочок. «Ось, тримайте, кури! Це ви десь загубили!» Розквокталися кури, позбігались дивитись, що ж це таке котик приніс? Якесь мальоване, чудне. «Це твоє, рябенька!» – сказав впевнено півник. «Ти також така, наче розмальована! Бери і висиджуй!» «Так, так, так, твоє, твоє!» – заквоктали кури. «Ну що ж робити, рябенький? Сіла на яєчко, сидить, сидить, а воно холодне?» До півночі сиділа, а кури тільки запитують: «Ну що там, зігрілось? Буде з нього курчатко?» Так і просиділи кури над яєчком і очей не стулили. А над ранок почули дзвін великодних дзвонів у церкві. Про початок великого свята звіщали і людей до церкви на освячення закликали. «Великдень! Великдень!» – загуло на подвір'ї. Тепер усі здогадалися, що то було за яєчко мальоване. І песик сірий, і кіт Мацик, і курочки з півнем. Зібрались вони біля порога хати з писанкою. Чекали свою господиню, яка завжди годувала та доглядала їх. І коли Катруся з батьками виходила з кошечком, щоб іти до церкви, урочисто віддали їй мальоване яєчко. «Дякую, мої любі! Саме цієї писаночки мені не вистачало! Я шукала її увесь ранок! Тепер я освячу у церкві її і поділю між вами! Ви її врятували!» Катруся поставила писанку на вершечок у кошечок і понесла до церкви. А після освячення усі мешканці двору скуштували свячену писаночку, яку вони врятували, і були від цього дуже горді та щасливі. Дорогі друзі, ми з Гризкою знову були раді зустрічі з вами на каналі ТТБ у цій світлій великодній програмі. Христос воскрес! Воістину воскрес! До нових зустрічей на каналі ТТБ!